Доброго усім вечора і зі святом! В ефірі відкрито для всіх каналу «Поділля Центр» програма «Село і люди». І сьогодні ми розповімо про село, де заможність – норма життя. Там ми побачили великі чепурні хати, можливо, вони такі ошатні, як у сучасних псевдовольмож. Втім, було помітно одразу – люди тут мають статки, які, звісно, не падають їм манною з неба, бо кожну копійку в листці до Наєвецького району звикли заробляти. Так чинять дорослі, і так вони навчають своїх дітей. За цими ворітьми живуть звичайні, як для цього села люди, родина швеців. Це ганок їхньої хати, а це літня кухня. Точніше, одна із літніх кухонь. У листі, кажуть господарі, всі так живуть, маючи на подвір'ї кілька помешкань та в кожному всі вигоди, як у місті. Як заробляють собі такі статки, господарі готові розповісти та навіть показати. Тож, передусім, ведуть нас у сад. Знову ж таки, один із садів, бо в родини їх є два. Оцей молодий вже дає плоди – груші й яблука. За майже місяць до Великодня хазяї вже обрізали і побілили дерева та всьому дали лад. Коли ви починаєте от роботу в садку? Ще сніг лежить, а ми вже починаємо. Чи не зарано, скажімо, було білити, наприклад, дерева? Ні, наоборот. Якщо чим скоріше, тим краще. Бо якщо сонце, то воно ніби як шкіру трохи... Ну, як? Поражає чи як-ніби ці от куру дерев. Такий фактор, що сусіди дивляться одні на одного і починають робити. Якщо вийшла одна сусідка, то вже інші мають робити. Хто перший виходить? Ваш чоловік каже, що це ви. Зачинатель. Ну, я почала, туди почали сусідка та білити. То на вас всі рівняються? Ну, може і так. Але якраз так просто, що... Але вам треба тримати марку вже тепер, якщо ви маєте бути перша в всьому. А якщо раптом ви не вийдете і чогось не зробите, то ж ніхто не буде знати, що далі. Ні. У вас завжди було таке велике хазяйство? Да. Чи ви ходите на роботу і, скажімо, встигаєте ще тут? Ну, мушу встигати і на роботі, і вдома. Коли от ви садили, закладали садок і робили пасіку, ну і взагалі багато чого, чи ви думали, що у вас настільки буде більше роботи і буде багато так клопотів? Наверно, що не думали. Але погодилися? Ну так, погодилися, то кажу, вже таке. Задумали таке, щоб посадити садок, ти вже от хай би було для внуків. Тепер ви не жалієте? Ні, дочекалися вже, от гарні маємо урожаї. У молодому садку груші й яблуні. Фрукти продають квашеними і свіжими. Ще й зараз у люху господарів зберігаються яблука. Щоправда, вони вже трохи втратили товарний вигляд, але до нового врожаю родині буде чим поповнювати вміст заліза в крові. І садки в листі – старі, молоді, великі і малі, і всі охайні – також норма життя. Десь біля 40 сотих займають садки, 30-35 сотих десь може. Я точно не підраховував. Скажіть, будь ласка, от говорять, що коли в селі ну, зовсім немає ні роботи, ні нічого, люди виїжджають звідти. Ви би вижили в селі будь-якому, от, маючи, наприклад, от таку роботу? Наверно, би вижив, чого би не вижив. Треба займатися господарством і де все добре, я вважаю. Чи правда, от, що всі господарі в цьому селі? Ну, я знаю. Кажуть, що так. Більшість всі займаються, бачите, садками у нас в селі. І їздять по всій Україні, торгують, як ти кажеш, заробляють копійку. Чи можна було б жити в цьому селі і не бути господарем? Ну, напевно, не можна. Соромно було б? Звісно, було б соромно. У старому саду, крім яблуні, груш, є ще черешні і сливи, які також дають селянам прибутки. Можливо, навіть основні в їхніх господарствах. Яблука і груші свіжі продаємо, а сливи ми сушимо. Сушимо сливи, зимою теж продаємо. Сливи в листі сушать та коптять вже років 100, коли не більше. Це найдавніший, здається, для цього населеного пункту промисел, який гарантовано дає прибутки. Адже чорнослив завжди гарно купували. І навіть у радянський час, коли будь-який натяк на приватне підприємництво розцінювався як вияв ворожої буржуазної ідеології, листі сушили сливи і успішно їх продавали. Хто і коли першим здогадався таким чином заробляти свіжу копійку, невідомо. Але цій людині мають бути вдячні всі лищани.
Щоб мати уявлення, як виготовляють чорнослив, йдемо в підсобне приміщення швеців, де змуровані кілька сушарень, або ж сушень, як говорять у цьому селі. Кожна може містити від 50 до 80 відер сливок. Самі мивували, все самі робили. Все сам, і щоб її сіво понарізав сам. Тут, бачите, тут вогонь горить з краю, з куцями. А сюди далі, тут теж всередині накрито. Десь ну, тако більше півметра накрито. І скільки ж тут відер влазить? І цей. От бачите, як яка. 80 відер і 50. Сушня. Коптиться, як засильно палити. Ірося. 10 днів. 8 днів. Так, да, в середньому десь днів 10. Якщо сильно... 10 днів треба тут палити. Да. Круглі сутки. Круглі сутки палимо, вночі виходимо, підкладаємо, підправляємо вогонь. Вогник тут горить дуже помаленьку, не сильно, бо якщо сильно, то вони будуть печися. І так постійно, круглосуточно подивляємося, горить вогонь. Потім нижній шар сливок підсухає, потім треба перевертати їх. Так наші батьки колись сушили і так ми сушимо. Коли починається сезон виготовлення чорносливу, над селом стоїть завіса пахучого диму з запахом сливок, вишневих та черешневих дров. Так уже понад століття пахне для лищан добробут. Дарма, що всі жителі села ці 10 діб не сплять, підтримуючи вогонь в сушарнях, перебираючи і перевертаючи сливи. Вони добре знають, їхня праця окупиться. Але дивіться, бачите? От такий наш чорнослив. Угу. Для чорносливу в листі використовують здавна сорт сливок, який зветься тут черкуша. Вони невеликі та солодкі. Звідки ля взялися в листі, ці черкуші ніхто не пам'ятає. Але в кожному садку вони є обов'язково. І так було, здається, завжди. Принаймні, мати нашого господаря вважає саме так. Чи завжди от ви займалися тим, що вирощували сливки і сушили їх? Завжди в нас таке в селі, що все, сушимо і завжди таке. Скільки у вас було дерев сливових? Ми не считали їх. А скільки, скажімо, відер ви збирали, ви пам'ятаєте? Віде, то було по 5 сушень і по, на сушні. Знаю, на сушні по 70 відер іде, і по 80, то було по 5, по 6 сушень. Чи всі в селі цим займалися? Да всі. Всі. У кожного таке є. Теперішня директорка школи в листі згадує, як прийшла в це село в невістки. І вперше побачила та відчула, як то заробляти гроші в такий спосіб. Мені зразу було дуже... Незрозуміло, що це, тому що у мене на Старокостянтинівщині такого немає, ніхто не бачив і не чув. А тут було, придивилася, і я скоро вникла. І так само допомагала їм на сушнях перевертати, сливки пулькувати, все. Скажіть, чи здивувало вас те, що в селі от настільки люди невтомні, що вони без кінця щось роблять, щоб щось заробити? Навіть ті самі, навіть той чорнослив вони виготовляють. Так, здивувало, тому що тут дуже трудящі люди, вони відрізняються від інших. Ну, стиль життя такий. Просто воно передається з покоління в покоління. Від діда до сина, від прадіда, і так воно йде, передається з роками. Виготовлений за прадавніми рецептами чорнослив не містить жодної хімії. Його пакують в поліетиленові мішки, і так герметично продукт зберігається протягом року і не псується. За ним у Лисець приїздять покупці та забирають усе, бо знають, чорнослив можна сміливо споживати і дорослим, і дітям. Та вирощування фруктів, виготовлення чорносливу і квашених яблук – не єдині промисли, від чого селяни мають зиск. Наш господар, приміром, має ще й пасіку, яку дуже любить. І чого б то її не любити, питає пасічник. 80 бджолиних сімей трудяться, як і їхні господарі, і людям від того тільки користь. У прошлому році десь біля тони меду вкачав. З чого це мед? Які медоноси от використовуються? Ну, різні медоноси є. Ну, зараз з весни таке сади цвітуть, потім вже акація піде.
Далі літні медоноси, вже там липа. Ну, ще таки десь щось сіють на полях. Ну, зараз ріпак у нас є там посіяний трохи. У прошлому році був соняшник, соняшника в прошлому році був гарний мед. От коли купують у вас мед, який найбільше люблять? Саме краще купляють акацієвий мед. Він, можна сказати, якщо чиста акація, він пущі не гусне. І бачите, більшість його, ну гречаний ще, всі хочуть гречаного меду, але хоча гречки зараз в нас щось мало сіють. А ваша сім'я які любить? Ну, ми теж більшість весняний, як оцієві, більшість употребляємо для себе. Та користь від пасіки не тільки в цьому, каже чоловік. Мед і продукти з нього безперечно корисні для здоров'я, як і бджолині напади. Самого пасічника за день комахи жалять з десяток разів. Але він з того лише тішиться. Каже, таким чином забув навіть про деякі болячки. Больно, ну але поболіло трошки, та й все, ти забув. Бджіл своїх пасічник доглядає добре, чистить та майструє для них вулики, вкриває, напуває, тобто дбає про трудівниць належно. Протягом всього сезону треба підкладати рамки, вощину підкладати, будівельні рамки підкладати, дати можливість сім'ї розмножуватися. Це ви кожного дня маєте на пасіці працювати? Кожного дня. Я, наприклад, до одної бджолосім'ї заглядаю, ну як вам сказати, ну, десь хоча б раз на дві неділі, раз на тиждень, як смотря, яка потреба є, що там треба їй зробити. А ще господар, майстер на всі руки, зробив отаку лежанку над бджолиним вуликом. Дрімаючи тут, людина заспокоює нерви, знімає стрес та лікує безсоння. От тільки на такі недуги ніхто тут не хворіє. Так, як ця родина, живе майже кожна сім'я в Листі. Селяни щоденно і щогодинно працюють, створюючи для себе і для своїх дітей добробут, та заразом змалку дізнаються, як заробляються гроші. На цьому бувайте. Дзвоніть, наш телефон у Хмельницькому 61 90 57.